на 777 пригоди всім. Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер, і наступні дві години у цій студії будемо підбивати підсумки сьогоднішнього дня. А розпочнемо із гарних новин і з тимчасово окупованого Підострова. Надходять вони до нас. Там вражено російські склади із боєприпасами, заявили у наших Збройних силах. Внаслідок атаки ЗСУ на військові об'єкти росіян у Севастополі було уражено і командний пункт, а також завдано серйозних пошкоджень системі захисту окупантів. 4 січня напередодні Збройні сили України підтвердили враження російських складів з боєприпасів поблизу села Первомайське в тимчасово окупованому Криму. Про це стало відомо сьогодні, вже повідомив Стратком ЗСУ. А нагадаю, що вчора лунали вибухи на тимчасово окупованому півострові. Тоді спершу заявили про враження дійсно командного пункту росіян там. Власне, повідомляли, що вражено пункт з'єднання російських окупаційних військ. А як заявляв командувач повітряних сил і генерал-лейтенант Микола Олещук, вибухи в тимчасово окупованих Севастополі та Євпаторії – спецоперація за участі повітряних сил України. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, унаслідок атаки ЗСУ на військові об'єкти росіян у Севастополі було вражено не лише командний пункт, а й завдано серйозних пошкоджень системі захисту окупантів. А сьогодні, як я вже сказала, стало відомо про те, що склади з боєприпасами ворога так само були відмінусовані фактично. У Росії, додам, заявляли про ліквідацію 23 своїх військових під час українського удару по тимчасово окупованому Криму 4 січня. Серед загиблих начебто є високопоставлені офіцери і спецназ. Російські пабліки, яким, звісно, ми не довіряємо, але так чи інакше все одно моніторимо, що там відбувається, писали про те, що 10 ракет було запущено, зокрема Storm Shadow, і кілька із них змогли прорватися, так би мовити, через повітряну оборону росіян на тимчасово окупованому півострові. Знову ж таки, офіційно у наших Збройних силах повідомили про те, що вражено пункт з'єднання російських окупаційних військ, тобто командний пункт, а так само склади із боєприпасами. Це вже офіційна підтверджена інформація, якій точно довіряємо. Тому радіємо, звісно, що наші воїни, в тому числі і повітряних сил, змогли показати ось такий результат. Так само вже з'явилося більше інформації, що стосовно атаки, яка мала місце на минулому тижні, коли так само наші військові знищили російський десантний корабель «Новочеркаськ», і от журналісти західні фактично змоделювали і реконструювали події, як це могло відбутися і у який спосіб наші ракети фактично прийшли проти повітряну оборону росіян. Давайте подивимось. Вдало використовуючи темряву і майстерно вислизаючи із зони дій ворожих радарів, небезпечну місію виконала пара українських винищувачів. У їхньому розпорядженні було 10 ракет Storm Shadow, що були спільно розроблені британськими та французькими інженерами. Однак не все вдалося легко. Російські системи протиповітряної оборони, зреагувавши, перехопили і знищили 7 ракет ще до того, як вони встигли достатньо наблизитися. Однак серед хаосу і мигливого зенітного вогню трьом ракетам Storm Shadow вдалося обійти оборону супротивника. А цілями ракет були великий десантний корабель проекту 775 і небезпечний підводний човен проекту 877 «Палтус». Ключові компоненти російського військово-морського флоту. Завдяки прицільним ударам значної шкоди було завдано як десантному кораблю, так і підводному човну, що зрештою надломило їх морський потенціал. Та це ще не все. Кілька швидкохідних катерів чи навіть морських безпілотників також були спущені на воду в порту Севастополя. Однак повідомляється, що вони були або пошкоджені, або просто не змогли виконати своє завдання через вдосконалені ворожі оборонні системи і завдали лише незначних пошкоджень. Погляньмо, який принцип роботи цієї ракети. Як зазначалося, Storm Shadow або ракета Скаль має дві боєголовки – суббоєприпас спереду і далі основний боєприпас, що спрацьовує всередині цілі. Нехай цей десантний корабель, що має подвійний шар сталі, буде нашою мішенню. Крок перший – тепловізійні датчики виявляють ціль. Крок другий – струмінь розпеченого металу пробиває товсту броню.
Крок третій. Основний боєприпас відокремлюється від ракети і проникає в корабель. Крок четвертий. Якщо запал налаштований на режим уповільнення, ракета вибухне вже всередині корабля, тим самим максимізуючи пошкодження. Це здатне потопити корабель або ж хоча перевести його в аварійний стан на кілька днів. Ракета має довжину 5,2 метра. Ширину 63 сантиметри. А розмах її крил становить близько 3 метрів. Вагою вона орієнтовно 450 кілограмів. Порівняємо з людиною, щоб краще зрозуміти. А ще краще з американською Томагавк чи російським кинджалом. Як бачимо, вона значно менша за свої аналоги. Тож не варто забувати, що вона дуже схожа на бомбу малого діаметру, особливо коли остання відкриває крила. Що ж, от бачимо деталі цієї операції, фактично наших і повітряних сил, і в цілому сил оборони. І знову ж таки, це черговий уже 26-й російський корабель Чорноморського флоту, який був знищений або пошкоджений нашими військовими. І це, знову ж таки, можливо, навіть і найбільший результат і успіх цієї літньо-осінньої наступальної кампанії. Те, що росіян вдалося потіснити у Чорному морі. Власне, продовжують українські військові нав'язувати росіянам свою ініціативу і тіснять, так би мовити, або намагаються потіснити окупантів, власне, не тільки в межах української території, а й так само це відбувається вже із заходами на російську. Зокрема, стало відомо про те, що бійці головного управління розвідки Міноборони провели рейд черговий у Білгородській області. Про таке повідомляє прес-служба нашого ГУР. Йдеться про те, що під час рейду була замінована єдина на ділянці ворога дорога, якою пересувалися росіяни, а також атаковано ворожий взводний опорний пункт. Як йдеться в повідомленні від представників нашої розвідки, внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї, а також мінометів і підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів ще уточнюється. Маємо такі деталі дещо від нашої розвідки. Ну і давайте детальніше далі послухаємо і маємо можливість навіть певні кадри побачити того, що відбувалося. Поки українські бійці вже заходять безпосередньо на російську територію, західні медіа тим часом пишуть про те, що Росія може розпочати новий наступ на Харків трохи більше, як через тиждень. Україна готується до відновлення наступу російських військ під Харковом, оскільки окупанти посилюють бомбардування міста та області. Можлива дата початку наступу – 15 січня. Принаймні, про таке пише британське видання The Telegraph із посиланням на джерело, яке начебто близьке до Збройних сил України. Я нагадаю, що напередодні росіяни справді завдали ударів по Харкову та 15 навколишніх населених пунктах. Серед цілей були як цивільні будівлі, так і військові позиції, що розглядаються як підготовка до великомасштабного наступу в найближчі тижні, пишуть британські журналісти. З посиланням на джерела видання пише про те, що російські війська можуть планувати подальше посилення як повітряних атак у ці вихідні, зокрема, у Росії в цей час будуть відзначати Різдво. Ну і незабаром після цього може бути наземний наступ, можливою датою його початку вважається 15 січня, додало джерело. Я нагадаю, що днями командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що окупанти продовжують інтенсивні наступальні дії на Куп'янському напрямку –
та перегруповуються на Лиманському. Тим часом очільник Харківщини сьогодні Олег Сінігубов, коментуючи публікацію британського The Telegraph, заявив, що на різних напрямках фронту на Харківщині не фіксують скупчення російських військ. Послухаємо. Щоб говорити про будь-який наступ чи плани ворога, він має сконцентрувати ті чи інші свої військові підрозділи на тому чи іншому напрямку. Наразі такої концентрації немає. Тому об'єктивних підстав казати, що ворог найближчим часом буде здійснювати певні штурмові дії по цьому напрямку, немає. Однак, знову ж таки, ця ситуація може бути змінена щохвилини, і ми, звичайно, будемо уважно стежити, звичайно, про це комунікувати. Ну і Куп'янський напрямок в цілому штурмують і жовтня, але ситуація там незмінна. Ворог почав активні дії на Куп'янському напрямку ще на початку жовтня і щоденно веде наступ, зокрема, на Синьківку для виходу на Куп'янськ. Але знову ж таки, повторюсь, ситуація без змін, заявляє про таке начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Він наголосив, що фронт справді активний, росіян від своїх планів захопити всю Україну, звісно ж, не відмовилися, але про новий масштабний наступ на Харків мови зараз не йде. І, як він заявляє, журналісти, зокрема британського видання, схоже, неправильно зрозуміли ситуацію. Зараз ворог проводить наступальні дії поблизу Синьківки, щоб створити плацдарм для наступу на місто Куп'янськ. Звісно, що у нього є на меті захопити і Харків, і Полтаву, і Київ, і всю Україну. Це не є ні для кого відкриттям, але змін у складі армії РФ на Харківському напрямку зараз не спостерігається. Активні наступальні дії на Куп'янському напрямку РФ веде ще з початку жовтня. Журналісти The Telegraph неправильно зрозуміли ситуацію. Ми не спостерігаємо військ на кордоні чи ударних угрупувань. Ну, але в цілому можна сказати, що ситуація на Куп'янському напрямку дійсно непроста, як знову ж таки згадували генерала Сирського, який констатував, що от росіяни намагаються і підтягувати більше сил, і перегруповуватись для того, аби активніше власне штурмувати позиції наших бійців. Ну і так само повідомлялося про те, що на Куп'янському напрямку під Лиманом ворог здійснив перегрупування і доукомплектування своїх сил. Противник створив додаткові штурмові роти. Ну, а кількість людей, як називають військові аналітики, в цих штурмових ротах налічується до 160. Ворог планує залучити ці роти за підтримки техніки під Лиманом. Взагалі там росіяни планували почати наступальні дії 5 січня, тобто сьогодні. Ну, а під Куп'янськом наступ більш ширший може відбутися 10 або 15 січня. Але, знову ж таки, все так само буде залежати в тому числі і від погодних умов, тому що вони змінилися напередодні, і ворог взагалі не міг наступати на Куп'янському напрямку, додають наші, власне, аналітики. Ну, і взагалі, якщо говорити про ситуацію там, то з настання вже нового 2024 року ворог фактично продовжує свої спроби пробитися із півночі за напрямком Лиман-1 Синьківка та Вільшанка-Петропавлівка. Треба розуміти, от, щодо таких деталей стосовно поточної ситуації, то дійсно передові підрозділи 25-ї окремої мотострілецької бригади противника атакували через ліс північніше Синьківки та вздовж узлісся, ну, а також південніше якраз села Вільшанка. Але всі ці їхні намагання були безрезультативними. Також західніше лівофлангові вже підрозділи противника спробували просунутися вздовж залізниці на південь у бік лівобережної частини самого Куп'янська. Але їхні спроби увінчались таким самим результатом, тобто ніяким. Ну, і крім того,
Уже 15-й мотострілецький полк противника здійснив аналогічні дії південніше і західніше села Першотравневе і з рубежу Орлянське-Ягідне, відповідно, у бік Петропавлівки. Тож, там так само фактично можна підбити підсумки про таку ж результативність ворога. Тобто, спроби атакувати і наступати інтенсивніше безуспішні у нашого ворога. Але це не означає, зрозуміло, що вони припинять свої штурми. Очевидно, найближчим часом противник продовжить свої спроби пробитися, зокрема, до Петропавлівки у бік якраз дороги Куп'янськ-Сватове в районі Степової Новосілки з північного та північно-східного напрямку. Тому, справді, тут ситуація може інтенсифікуватися, але, зрештою, ми маємо розуміти, що те, якою вона є під Куп'янськом, дивує навіть досвідчених військових, адже сюди Росія кинула свою унікальну елітну армію, але не може прорвати українську оборону, причому зовсім не ешелоновану, розповідають наші військові. І додають, що противник уже більше 2 місяців атакує передові підрозділи наших збройних сил на Куп'янському напрямку, але за весь час спромігся лише взяти під контроль частину лісу південніше лиману першого та власне пробитися до Нововеселівки сірою зоною. І то досягти цих начебто таких значних, як говорить російська пропаганда, результатів ворогу вдалося шляхом припинення активних наступальних дій у напрямку на Борову і перегрупування звідти трохи північніше частини сил і засобів, що діяли саме на цьому напрямку. Ну і фактично ми можемо говорити про те, що зі всіх ділянок і напрямків, де з настанням осінньо-зимового періоду противник перейшов до активних наступальних дій, саме Куп'янський напрямок поки що залишається для ворога найменш продуктивним на насамперед у сенсі співвідношення втрат і результатів. І, власне, виглядає це трохи дивно, кажуть наші військові, бо саме тут діють війська найбільш потужної та ексклюзивної, так би мовити, російської армії, зокрема сухопутних військ Збройних сил РФ, і йдеться про першу гвардійську танкову армію. Ну і, власне, так само ці сили доповнені ще і силами 6-ї загальновійськової армії, кажуть наші аналітики. І вся ця величезна російська армія, перша танкова, є не просто унікальною і єдиною у Росії, а, як відзначають деякі аналітики, можливо, навіть у світі, бо танкового формування такого масштабу немає у жодних збройних силах світу. До складу російської цієї танкової армії входять, зокрема, 2 повноцінних танкові дивізії, треба розуміти. Ну і крім того, так само найкраща мотострілецька дивізія російських сухопутних військ, а ще 27-ма окрема мотострілецька бригада. Тому дійсно дуже потужними силами ворог намагається наступати на Куп'янськ. Вся ця величезна орда, підтримана ще й артилерією, вже який місяць намагається фактично, як вони кажуть, встановіть оборону по осколу. Але не вдається у них у це, і зараз фактично вони намагаються просто хоча б пробитися до околиці лівобережної частини Куп'янська. Українські частини та з'єднання при цьому зі складу оперативно-тактичного групування військ Лиман, що протистоять всій цій навалі, яка переважає їх як за чисельністю особового складу, так і за кількістю основних типів озброєння і військової техніки, фактично, наші військові, незважаючи на всі ці обставини, суттєво нищать ворога і, власне, відмінусовують окупантів на цьому напрямку. При цьому, так само, треба розуміти, що наші збройні сили тут не створювали жодних а-ля ліній Залужного, так, за аналогією до російських, не влаштовували мінного посіву із захмарною щільністю мінування. Так само немає тут панування або навіть просто переваги в повітрі. Але, незважаючи на все це, все одно наші бійці, власне, дають відпір окупантам, і нічого в них не виходить. Минають дні, тижні і, зрештою, місяці, як ми бачимо, вже від жовтня, а вони все беруть Синьківку, яку ніяк не можуть взяти. Ну і
З такими результатами росіяни фактично підійшли до нового року, а зараз ми чуємо багато розмов про те, що на Лиманокуп'янському напрямку росіяни можуть готувати ширший наступ, начебто навіть намагаючись підібратись до Харкова. Будемо про це далі говорити. Військовий експерт, власне, долучається до нашого ефіру. З хвилини на хвилину побачимо. Олексій Гетьман уже з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго вечора, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, сьогодні фактично західні медіа почали активно говорити про такий широкий наступ на Харків, уже який може відбутися 15 січня. Наші військові, представники місцевої, регіональної влади спростовують цю інформацію, кажуть, що вона не відповідає дійсності, адже якогось більшого скупчення ворожих сил, аніж зазвичай зараз ми не помічаємо. На ваш погляд, а що могло стати причиною дійсно таких розмов і публікацій стосовно того, що росіяни можуть націлитися на Харків зараз? Ну, знаєте, наші партнери інколи дають такі прогнози несподівані. Ну, це їхнє право. В них є певні джерела, з яких вони отримують цю інформацію. Ну, хто знає, де вони це, як це вирахували. Бачили, що там зібралося вже майже 150 тисяч військовослужбовців. Третина всіх танків, що є в на фронті у росіян, знаходиться саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Їх там біля 3 тисяч, трохи менше 3 тисяч танків, там біля 1000 танків, не рахуючи іншу важку техніку. Там десь чверть ствольної артилерії російської, тобто десь біля 1000, у них там трохи більше 4 тисяч взагалі по всій лінії фронту. Ну і РСЗВ в тому числі, там десь третина в них, трохи більше 1000, там на Куп'янсько-Лиманському трохи більше 300. Тобто це потужне групування. Тим більше там задіяна резервна армія, яку вони зробили росіяни ще наприкінці літа. Ну, робили, потім її доповнювали, вона не на 100% укомплектована, але все ж таки це потужна сила. Ну і вони провели там ротації. Вони поміняли тих людей, які там вже були виснажені, на відносно свіжі. І можна вважати, що це потужне групування. Путін, наскільки ми пам'ятаємо, чи з власного рота, чи ротом якихось своїх поплічників, пропагандистів, казав, що до виборів, до 15-17 березня цього року, вони мають захопити Авдіївку та вийти на Куп'янськ-Вузловий, а краще захопити це місто. А на весь рік, на 24-й, у нього плани вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Тобто вони готувалися до цих наступальних дій, ми про це знали, що вони взимку це планують. І от зараз вони це намагаються розпочати. Чи вдасться їм суттєво просунутися на Куп'янському напрямку? Ну, їм треба для початку спробувати вийти на річку Оскіл. Чи вдасться їм чи ні, це питання відкрите. А якщо навіть і вдасться, то західний берег річки Оскіл, тобто правий берег для неї, це горний кряж, і там дуже потужні наші фортифікації, там артилерія, яка пристріляла всі підходи. Ну, там підготовлені фортифікації, підготовлені позиції, і, як кажуть солдати, командири, молодші командири, середні ланки командири, принаймні мої знайомі, що шансів росіян форсувати цю річку просто немає, незалежно від того, що вони там будуть намагатися туди долучити, бо там такі позиції, що росіяни, може, якщо вони ще там мільйон людей додадуть, то тоді так. А прийти тими силами та засобами, що там зараз, навряд чи. Чому йдуть розмови про можливість атаки на Харків? Ну, є розмови про можливість атаки на Київ, на Сумщину, на Черкащину, Чернігівщину, пробачте. Тому десь вони будуть намагатися. По всій ділянці, по всій тисячі кілометрів, їх просто не вистачає навіть при такій кількості, як зараз там, до 500 000 людей, їм все одно не вистачить на такій широкій ділянці фронту робити наступальні дії крізь. Але на деяких місцях вони можуть зосередитися і спробувати просунутися кудись. Тому давайте готуватися не до гіршого, а до реалій, які ми бачимо зараз. Ну, а і вірити в те, що нам вистачить сил та засобів, щоб втримати цей наступ.
Угу. Ну і військові, зокрема, відзначають, що дійсно на Куп'янський напрямок Росія кинула свою, так би мовити, унікальну елітну армію, зокрема, там називають першу танкову армію, яка, можливо, є навіть найбільшою фактично у світі. Але, незважаючи на все це, наші сили тримають оборону на Куп'янську, і росіяни не можуть прорвати наші позиції. Хоча, знову ж таки, військові говорять про те, що у нас, наприклад, немає такого щільного мінування, як у росіян на півдні. У нас, зрозуміло, немає панування в повітрі на цьому напрямку. То, на ваш погляд, завдяки чому нам здається стримувати там російську навалу? Ну, першу танкову армію ми вже зробили не боєздатні один раз. Я думаю, що ще раз нам це вдасться зробити. Танкова армія, що просто це такі слова страшні, але це 500 танків в цій армії, і вони хізувалися такою армією і казали, що за 3 дні, знов таки, чи за 4 дні, я вже точно не скажу, що вони можуть дійти до Ла-Манша, до Португалії. Ну, тобто там, що зупинити таку потужну силу, нема ні у кого можливості. Ну, це так, як приблизно вони розповідають про свою зброю. Ми ж бачимо, що і кінжали, все інше знищується. І так само з тією армією, яку ніхто не може зупинити, я думаю, що ми зупинимо. Чим ми можемо їх зупиняти? Ну, по-перше, вдалими тактичними діями. Ну, про мужність і про самовіддачу наших воїнів, ну, не треба зайво розказати. Все це, всі це і так розуміють, бо ми вмотивовані, на відміну від росіян. Ну, і ще це техніка, яка в нас поки що є з тої техніки, що нам постачали. Так, є певний брак снарядів, я думаю, що це швидко можна буде вирішити. І думаю, певно, що воно вже вирішується. Ну, і ті фортифікаційні, природні фортифікаційні рубежі, які там є, вони нам теж допоможуть. Тому, ну, завдяки чому? Завдяки всьому. Нема панування в повітрі, але наша ППО працює так, що ми ж бачимо, їхні літаки вже не підлітають. Ті, що кидають Су-34, що кидали плануючі, ну, ФАБи, керовані авіаційні бомби, вони вже не так активно це роблять, тому що ми їх за один день, там, за пару днів можемо знищити річний запас. Вони можуть виробляти таких літаків 5-6 на рік. І от за пару днів ми річну норму їхніх літаків виробництва ми можемо знищити. Так, в них вони там ще є, там називаються великі цифри, більше 100 одиниць, але це не факт, що вони всі боєздатні. Бо, ну, в них там, наприклад, там пишуться, вони саме пишуть, що в них там 15 тисяч танків в резерві. Але ми знаємо, що з цих 15 тисяч можна поставити в стрій максимум 3-4, і з них вони вже половину використали. І це старі танки, які вони там з 3-4 ліпять один. Тому кількість, номінальна кількість їхніх літаків, які можуть робити повітряні атаки, і фактична кількість, вона може відрізнятися там 10 разів. Ну і так само генерал Сирський говорить про те, що складна ситуація і намагаються наступати активно росіяни не тільки під Куп'янськом, а й вже, зокрема, на часів Яр. І так само Сирський констатує, що дійсно основною ударною силою російських штурмів тут є підрозділи «Шторм-Зет», «Шторм-В», але разом із тим вони використовують багато бронетехніки для підтримки піхоти. То якщо говорити про Бахмутський напрямок, тут які можливості є у ворога? Ну, це, знаєте, це ж новина не сьогоднішня, що вони намагаються вийти на часів Яр, що намагаються просуватися далі від Бахмуту. Ну, тут, ну, намагаються, хай далі намагаються. Ми поки що там можемо тримати оборону, і впевнений, що будемо тримати і далі. Шторм-З, Шторм-В, ці підрозділи, там велика кількість колишніх ув'язнених, і це є міцні штурми, які вони роблять, і коли їм вдається десь там просунутись хоча б на декілька метрів, то потім вже підключаються регулярні, ну, не такі регулярні, скажімо, частини Збройних сил Росії, і намагаються десь просунутись. Ну, вдасться чи не вдасться, ну, послухайте, давайте будемо реалістами, знов-таки, в них велика кількість живої сили та техніки, і на відміну від нас, тобто у нас із мобілізацією поки що є питання, ті люди, які ведуть бойові дії, вони вже втомлені, морально і фізично втомлені, і ми теж несемо втрати, нам треба поновлення. Тобто це сили, нам потрібні додаткові люди, які би мали би поміняти ті, хто вже багато воює. Ну і засоби, це техніка. Ну, сподіваємось на наших партнерів, що все ж таки нам буде вистачати. І, ну, от зараз передала нам велику кількість самохідних артилерійських установок. Правда, 152-го калібру, але, ну, нічого страшного.
У нас є снаряди, ну, залишились у нас. Ми ж були теж по радянським стандартам довгий час, не 155, а 152, якщо казати про калібр таких снарядів. Ну, це теж стане в нам нагоді. Тому загадувати, знаєте, робити прогнози – це невдячне діло. Часто, всі, ну, знаєте, давайте чесно, всі ми хочемо почути якісь дуже позитивні прогнози, що от все буде добре, ми всіх там переможемо, нікуди вони не просунуться. І часто люди, ну, панівволі, як то кажуть, чи просто, щоб були якісь приємні новини, намагаються робити найбільш оптимістичні прогнози, які, ну, відрізняються від реалістичних. І потім це дурна робота, це дурна справа, тому що потім наступає розчарування, що ми очікували, що там все буде так, а стало трошечки гірше. І йти по шляху песимістичному, тобто все буде погано, ми нічого не зможемо зробити, це ж неправильно. Це не додає впевненості як в тилу, так і це передається такий настрій і на лінії фронту. Тобто цього робити не треба. Давайте будемо пробувати намагатися максимально реалістично описувати те, що там відбувається. Ну і, звісно, вірити в краще, готуватись до гіршого, а вірити в краще. Ну так воно тоді це дасть якісь нам можливості спокійно реагувати на те, що відбувається, і робити правильні рухи, а не шапка закидательства, як кажуть, або все пропало. Ну, крайніші вони замикаються по великому рахунку, закольцовуються, але ще одна, ще друга, інша крайність, вона не працює на користь. Ну, давайте будемо пробувати максимально реалістично. Чи зможуть вони просунутися до часу ігри? Ну, цілком можливо, хоча поки що нам вдається тримати там оборону, і швидше за все буде так і надалі. Хоча, знов-таки, дивлячись на те, що вони зможуть туди додати, скільки сил, скільки техніки, скільки артилерійських систем, скільки снарядів, ну тоді, якщо це буде значна перевага в кількості засобів і сил, то можливо просування. Ну, давайте будемо. Ще раз я повторюсь, я розумію, але давайте все ж таки реалістично дивитись на речі. Угу. Ну, щодо Авдіївки, тут наше військове керівництво теж не формує у суспільства, так би мовити, завищених оптимістичних очікувань, бо напередодні і головнокомандувач Валерій Залужний припускав, що за 2-3 місяці росіяни можуть витіснити українські сили звідти. Ну, і зараз, стосовно останньої доби, Американський інститут вивчення війни пише про те, що просунулись трохи росіяни в районі Авдіївки і, зокрема, активізували позиційні бої із українськими військами в районі промзони, так би мовити, от намагаються від Терекону далі до Коксохіму вони просуватися. А командувач Таврійського напрямку генерал Тарнавський заявив, що російські війська вдвічі збільшили інтенсивність наземних атак на Авдіївському напрямку за минулу добу. То як можна описати ситуацію там зараз? Ну, вони чекали, коли похолодніше, щоб був твердий ґрунт, щоб можна було рухати з важкою технікою. Швидше за все зараз іде похолодання, швидше за все вони будуть використовувати, пробачте, більш активну важку техніку. Ну, поки промзона Коксохім, це ж підприємство, яке будувалося в часи холодної війни, воно розраховане навіть на невеличкий ядерний удар, тобто там потужні стіни, там декілька поверхів під землею. Тобто ці комунікації можна використовувати як, ну, при захисті. Є де сховатися, як переміщатися, щоб було це несподіване для ворога. Тому я тут, ну, знаєте, вступати в суперечку чи ставити під сумнів слова командуючого не варто. Якщо він сказав, що 2-3 місяці ми там ще зможемо тримати оборону, то швидше за це так і буде. Чому не відходить зараз, одразу питання, навіщо 2-3 місяці там знаходитись? Ну, тому що ми там нищимо велику кількість ворога, завдання армії, будь-яку армію під час війни – це нищити армію ворога, і там ми з мінімальними втратами наносимо великий урон, скажімо так, на російську армію, живої сили та техніці. Тому є сенс там знаходитись далі, де і далі знекровлювати ворога. Ну, він, бачите, от, ви самі кажете, що збільшило в два рази інтенсивність штурмових дій. Ну, в них же це Авдіївка, це в них було два дедлайна. Це був до виступу 14, по-моєму, грудня російського президента перед своєю громадою. Це був перший дедлайн. В них він зірвався. Другий дедлайн був до кінця року. Він в них зірвався. Зараз третій дедлайн. Ну, три дедлайни. Ну, це взагалі. Ну, люди, вони не розуміють слово дедлайн. Перекладачам треба, хай погуглять. І тепер в них до 15 березня, до початку голосування вже в Російській Федерації.
залишилось не так багато часу. Ну, вони хочуть це зробити раніше, щоб коли люди підуть вже, ну, начебто голосувати в Російську Федерацію, щоб це було на тлі якихось перемог. Ну, вдасться їм чи не вдасться, ну, подивимось. Я думаю, що рано чи пізно, якщо там буде застережено, і якщо вони зруйнують повністю Авдіївку, як Мар'їнку, то в зруйнованому місці тримати оборону, ну, важко і незручно, і безсенсово. Тоді, ну, може, через 2-3 місяці нам доведеться відвести війська, гарнізон оттуда і зайняти більш зручні позиції трошечки на захід. А поки що тримаємо там оборону, ведемо бойові дії, і так вони дійсно там, ну, може, не саме запеклі, так, запеклість не можна градусником виміряти, але це одне з тих місць на лінії фронту, де йдуть найбільш важкі бої. Далі до приємних новин. Вчора на тимчасово окупованому півострові лунали потужні вибухи, зокрема довкола Севастополя, перепрошую, та Євпаторії. І, зокрема, в наших Збройних силах повідомляли про знищення російського командного пункту на тимчасово окупованому півострові. А сьогодні вже стало відомо про те, що ще й склад з боєприпасами ворога там вразили. Що ми маємо розуміти про те, наскільки важливим для російської окупаційної армії є такий об'єкт і які наслідки буде мати для них знищення цього об'єкта, ну і зрештою про російські втрати, хто міг там знаходитися і скільки окупантів могли відмінусувати наші Збройні Сили? Да, ви знаєте, навіть зробили такий відосик з старого радянського фільму «В зоні особливого внимання» він називався колись, і там, коли герої кажуть, замаскірований командний пункт унічтожений. Тобто ми бачили таке відео, це наше зробили, наша команда не військова. Ну так, щоб це так росіянам привіт. Там, да, там хто там саме був знищений, чіткої інформації нема, але є, гуляє по інтернету припущення, що змогли знешкодити командуючого, ну, Герасима, простіше кажучи. Угу. От є така інформація. Чи підтвердиться вона чи ні, ну, ви знаєте, важко сказати, хотілося б в це вірити, але ми ж знаємо, що у росіян є клони, і у них там декілька Путін, може, декілька Герасимів. Але те, що була атака, ще не менше, де він знаходився, і вони нічого не змогли зробити, в армії є принцип. Чому це важливо? Два слова, дуже швидко. В армії, чим вище командир, тим більше він має бути захищений. Тому що він, не тому, що він такий гарний, чи нижчі командири, вони не такі, ну, нижчі за рангом, вони не такі важливі, вони важливі, але чим старший командир, тим більше він несе відповідальність і по правилам військовим будь-якої армії. І в нашій армії, і в російській армії, і в американській, будь-якій, він має бути максимально захищений. Ну, такі правила в армії, ну, це розумно, тому що людина має дуже багато інформації і відповідає за дуже велику ділянку чи фронту, чи за велику армію, велику військову підрозділ. І якщо вдається атакувати тих людей, які мають бути максимально захищені, то підлегли, які нижчі по рангу, вони починають трошечки хвилюватися, тому що якщо російська армія не може захистити вище керівництво старших офіцерів, то що казати про середніх і про молодших офіцерів, вони виходять ще менш захищені. Бо якщо не вдається, ну, ми розуміємо, да, не вдається захистити великого начальника, то малого начальника ще більше не вдасться захистити. Тому от це вбили чи не вбили Герасима, ми, я думаю, незабаром дізнаємось, а от те, що це вплинуло негативно на російську армію, це без сумніву. Ну, можна трошечки конспірології. П'ятницю ввечері, дивися, після атаки на штаб Чорноморського флоту, у Чорноморського флоту проблеми. Сподіваємося, що після атаки на штаб Збройних сил Російської Федерації, в них теж почнуться дуже великі проблеми. Це так, це конспірологічно, я говорю, це не пов'язані речі, я розумію. Але, ну, а чому б ні, давайте вірити. Тут ми можемо бути оптимістами. Давайте дозволимо собі трохи оптимізму, дійсно, в п'ятниці ввечері. Ще наші партизани повідомляють про те, що в районі Євпаторії знищена російська РЛС і фактично говорять про те, що навіть пошкоджено пункт управління із захищеним каналом зв'язку із Кремлем. Що це означає для, ну, фактично керованості окупаційної армії на півострові? Це дуже важлива речі. Ну, ми всі дивимося, ну, багато хто з нас дивиться на карти бойових дій, на ту саму Deep State, і для нас, для всіх, ну, це природньо.
території, чи де нам довелось відійти з якихось рубіжів, і там це впливає позитивно чи негативно. Але про те, що ми вигнали Чорноморський флот з місця їхніх дислокання, дислокації в Криму, в тому, що ми нищимо радіолокаційні станції, засоби зв'язку, тобто ми нищимо системи у керування російської армії, ну це воно так на поверхню на поверхні його не видно. Тобто це ну інформація, але по карті, скажімо так, це непомітно. Тому це не ну так, скажімо, не впливає дуже позитивно на людей, які дивляться за новинами, які дивляться за війною. Мається на увазі не військові чудово розумієте, а й люди, які в тилу, цивільні, вони якось так, ну, знищили. Та нічого собі знищили. Це означає, що ще пару таких знищень, і угрупування чи Дніпро, це біля на Херсонщині, чи угрупування в Криму, воно може залишитись без централізованого керування. Тоді вони просто там, ну, їх можна буде дуже просто... Ну, наносити більше вразливі удари, навіть заводити туди війська. Бо без системного керування це просто, як то кажуть, банда зі зброєю, яка накерована і з нею дуже легко розбиратися. Тому це дуже важливо. Це вкрай важливо, навіть важко переоцінити. Чи варто тепер очікувати нових атак? Бо так само партизани говорять про те, що протиповітряна оборона в Євпаторії придушена повністю ворожа. Ну, от це ми тільки що казали, що ми не маємо господства в повітрі. Так от господство в повітрі досягається тим, що... Це ми говорили про Куп'янський напрямок. Так, це яка різниця? Господство в повітрі досягається не тим, що наші літаки можуть знищувати літаки ворога. В першу чергу, це знищується зенітно-ракетні комплекси ворога. Тому що він з землі не міг робити якісь дії проти наших літаків. Потім вже повітряні бої. І коли, а як там незабаром вже з'явиться хоча б одна ескадрилія F-16, то ну от самі порахуйте, подивіться, ми нищимо їхні радіолокаційні станції, зенітно-ракетні комплекси, знизу вони нас достати не можуть. Зверху наші літаки прикриває F-16, які можуть прибити будь-який російський літак, вони краще далі бачать, далі стріляють, ну всі і так далі. Що це означає? Це означає, що ті літаки, які ми вважаємо старими, там наші міги, наші сушки, можуть залітати туди, куди їм захочеться, на територію Криму, і робити бомбові та інші удари там, де їм де буде вирішувати наші штаби, наші командування. Тобто, от така дрібничка, начебто, ну знищила РЛС. Да, це не дрібничка, це і є перший крок для опанування, для переваги в повітрі, для того, щоб ми мали панували в повітрі, для того, щоб могли. Для чого нам це треба, панування в повітрі? Для того, щоб можна було робити, не хвилюючись за те, що заб'ють наші літаки, робити повітряні атаки на ворожі об'єкти. Оце починається з того, що нищиться спочатку радіолокаційні станції. Бо зенітно-ракетний комплекс без радіолокаційної станції – це просто пускові установки з ракетами, яким немає цілівказівок, вони не знають, куди стріляти. Просто щоб політала ракета десь. Ну. То таке. Тому це дуже серйозні речі. Пункти зв'язку, радіолокаційні станції, ну, знаєте, ще раз важко переоцінити. Це навіть важливіше, ніж звільнити якийсь невеличкий населений пункт для всієї війни стратегічно. Це більш важливі речі. Угу. Дуже вам дякую, пане Олексію, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Переможемо, все буде добре. Неодмінно. Дякую. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Ну, а на сам кінець, друзі, ми часто говоримо і закликаємо вас і говоримо, розповідаємо, як важливо донатити і підтримувати наших військових. А зараз хочемо показати, зокрема, куди йдуть ваші гроші, які ви нам довіряєте в рамках фонду 24-го каналу. І наші військові, зокрема, із Луганського прикордонного загону імені Героя України полковника Пікуса, дякують вам, глядачі нашого телеканалу і благодійному фонду 24-го за організацію і проведення зборів і за те, що разом із вашою підтримкою ми дійсно маємо можливість їх закривати. Напередодні ми з вами разом придбали автомобілі для наших військовослужбовців. Ну і скоро вони вже почнуть виконувати свої завдання у зоні бойових дій на найгарячіших напрямках. І давайте зараз якраз і переглянемо реакцію наших військових на те, що зовсім скоро ці машини почнуть справді працювати на фронті. Долучився до підтримки луганських прикордонників. Слава Україні! Героям слава!
ж, наші військовослужбовці справді подякували вам, наші глядачі, і ми вам, звісно, дякуємо кожен раз, дійсно, за кожну гривню, яку ви нам довіряєте. А ми, в свою чергу, не припиняємо збори на сайті фонду 24 каналу. І от зараз так само уже нові потреби маємо, але так само для 3-го Луганського прикордонного загону. На цей раз збираємо на автомобіль Volkswagen Amarok, і загальна сума збору більше 400 тисяч. Зараз є трохи менше 10%, але віримо, що разом ми зможемо подолати і цей збір, і вже зовсім скоро цей автомобіль дійсно так само, як і інші, відправиться до наших військових. Дякую за вашу небайдужість. Долучайтесь до збору або за QR-кодом зараз, який бачите на екрані, або шукайте інформацію на сайті фонду 24 каналу. Спасибі за кожну вашу гривню. І дякую за вашу увагу впродовж цієї інформаційної години. Зараз перериваємося на нетривалу паузу, а пізніше повертаємось.